Туризм. Більшість опитаних саме цю галузь визначили як таку, яка потребує найбільше уваги з боку влади. Туризм – це унікальні місця. Туристично – це однозначно. Ну, а що ще? Ну, закінчиться війна, ясно, розвивати економіку. Тут пару підприємств нових появилося, дай Бог, щоб вони тут у нас і залишились. Щоб люди приїжджали в Закарпаття, щоб розвивалися, якісь, розумієте, такі господарські, ті ж ферми або ті ж готелі, щоб вони приймали людей, щоб люди приїжджали сюди знову, щоб люди просто звернулися до природи своєї, незважаючи на те, що зараз війна, що все-таки природу треба берегти, треба її любити, треба її підтримувати. Туризм хочеться, щоб більше розвивався, був більш доступний і, як вам сказати, мало інформації про наш закарпатський туризм. Наприклад, я хочу на вихідні поїхати кудись в гори, але інформацію мусиш шукати сама, добиватися, телефонувати і шукати. І цього би хотілося більше розвинутого. Реально, ось Закарпаття – це туризм, це прям взагалі, тим паче, зелений туризм. Ми ходили якось, я не пам'ятаю, на яку гору, підіймались, було дуже круто, але все трохи занедбано. Гарний в плані туризму. Тому треба розвивати саме цю галузь. І ви сказали, що дороги – це теж дуже важлива штука, яка повинна бути розвинута. І через це туристам теж буде легше діставатись. Бо в мене, наприклад, дружина їхала в Косино, і їй не дуже так було звідси легко туди дібратись. На другому місці респонденти розмістили соціальну сферу. Закарпаття соціально найпершу сферу треба покращити. На фоні тих новин, які останніми днями сколихнули закарпатців, я про вирок суду Воловецького Софі Луканич, то це жесть. Інших слів у мене нема, бо це не вкладається в розуміння. І якщо людям всім, які живуть у маленьких громадах, все рівно один на іншого, то я не знаю. Крім цієї сфери, ще купа всього, але це найперше. Серед важливих напрямків життєдіяльності краю – благоустрій громад. Дуже багато недобудованих таких елементів, як, наприклад, там було будівництво на набережній. Будівництво зупинилося, перехід із набережної на Петифі перекритий, треба обходити, це незручно. Так само з цією короною, яка вже так само дуже довго будується. Це центр міста, воно все закрите, воно все виглядає абсолютно неестетично. І хотілося б, щоб в першу чергу зайнялися цим і взагалі центром, тому що так само треба багато чого добудувати, багато там дорогу ту саму зробити, тому що рухівка вже в гіршому стані. Тобто, напевно, саме така естетична частина міста в нас трошечки хромає. Прибрати по набережні на березі річки і все буде добре. Я би хотіла, щоб було у нас частіше в місті. Я не знаю, це господарська, напевно, сфера, правда? Щоб все-таки дивилися якось за порядком, приймаються ніби якісь рішення, вони не втілюються потім у життя, розумієте. І тому місто стало якесь, чесно кажучи, для мене не зовсім привабливе. Я його звикла бачити чистішим, охайнішим, щоб до нього уважно ставилися, до пам'ятників архітектури. Вартість на проживання зменшити. Як людина, яка кожен день гуляє по набережній, у нас дуже катастрофічно не вистачає смітників. Прям катастрофічно. І архітектура не дуже радує. Коли починають будівництво, і воно потім заморожується, і ми мусимо і гості нашого міста ходити в таких не дуже естетично виглядаючих заборчиках. Дороги погані, дуже погані і во дворах, і тротуари, і дороги, і на машині, коли їдеш, і йдеш, всюди бруд. Дитячі майданчики майже всі в бруду, трава росте десь бруд, тобто дитина, щоб вийти пограти, вона отак по коліна в бруді повертається. Прибирати на вулицях, а так, все хорошо, все добре. Чогось дуже брудні в нас під'їзди в домі, хоча всі кооперативи, так, але, я не знаю, може то від людей залежить, як ти там себе ведеш. Транспорт дуже здивував, дуже добре ходить соціальний транспорт. У нас в Запоріжжі воно не так, трошки.
От, що ще? Люди. Люди доброзичливі. В лікарню звертались, у нас бабуся зверталась, їй дуже гарно все пояснили, поміряли тиск, дали безкоштовні ліки. Вона була в шоці, бо в нас такого немає. Так, і ми звертались теж і без запису, і лікар в нас в нашому місті залишився, все нас прийняли, все зробили. А ще турбує людей якість медицини та освіти. В першу чергу, звісно, медицину, тому що багато людей боліє, а без грошей туди нічого йти. В школах немає зовсім ніякої просвітницької діяльності в плані сексуальної освіти. Дуже мало англійської мови вчиться в школах. Ну, тобто, мені здається, що це зараз повинен бути такий скіл, вже кожна дитина повинна знати якусь іноземну мову, щоб люди могли спілкуватися англійською мовою, а не «my name is Nikita» і все. Побільше було якихось технічних навичок у дитини, коли вона виходить зі школи. Те ж саме можна сказати про кібербезпеку. Ну, це теж зараз дуже важливо, типу, інформаційна безпека, інформаційна гігієна, ну і, звичайно, критичне мислення повинно бути в дитини, тому що зараз дуже багато інформації, дуже багато джерел інформації, і дитина повинна знати, як відфільтровувати. Також варті підвищеної уваги сфери, які забезпечують комфортне життя краянам. Потрібно інвестувати ресурси, направлені на підвищення якості життя людей, тому що людина має почуватися комфортно, це і доступність, інфраструктура, елементи, там дороги, можливо, там доступність послуг, там соціальні, медичні, там освітні, знову ж таки, охорона здоров'я. От, а разом з тим вважаю, що потрібно інвестувати в створення майданчиків, де люди можуть комунікувати між собою. Це толоки різноманітні, да, наприклад, там якісь конкурси, якісь програми певні, це взаємодія влади, бізнесу, організацій громадських, якби. Тобто, по суті, то, що створює комунікацію між людьми. Починаючи від бита, кінчаючи відпочинку. Ну, наприклад, що найтакі гострі проблеми? Робота. Не оминули увагою закарпатці і духовний розвиток. Хотілося би побажати йому покращення у сфері такого, як культурних мероприємств, культурних заходів. Наприклад, в Ужгороді, знаю, да, галерея Ужгород, але насправді дуже мало якось відбувається і афіш, і мероприємств. Якось хотілося б покращити саме да, культурний аспект нашого життя. Жодного разу не підняли питання захисту та безпеки. Варто сподіватися, Закарпаття і надалі залишатиметься одним із самих безпечних регіонів України. І ще усі відмічають щирість і теплоту закарпатців. А над якістю життя треба попрацювати, тим паче, що рухаємося в Європу.